У Запорізькій області стався жорстокий збройний напад на подружжя пенсіонерів. Троє невідомих у масках посеред ночі залізли в їхню домівку та, зв'язавши володарів, пограбували. Напад стався пізно ввечері на цей маленький будинок, що розташований на околиці села Орлянське. В той момент, як двоє пенсіонерів та їхня онука вже ймовірно лягли спочивати, озброєні злочинці у масках розбили вікна та пролізли в оселю заради наживи. Зловмисники заволоділи 5000 гривень, після чого зв'язали руки подружжю та, обшукавши будинок, забрали інше добро. В цей же час жінці вдалося звільнитись та вибігти з приміщення. Вона звернулася до сусіда, який викликав поліцію. Це злякало грабіжників, і вони швидко втекли. Ми чуємо, собаки гавкають, хтось стукає. То є сусідка. Каже, там залізли чужі бандити, руки зв'язані скотчем. О, вона втекла. Каже, вони ошибку допустили, що ноги не зв'язали. А вона ж устала з тим і та й пішла та через... По дровах перелізла на нашу територію і прийшла та погукала. Інші мешканці села кажуть, їхні потерпілі сусіди не були дуже заможними людьми. Втім, родина тримала невеличке бджільництво та тільки нещодавно продала мед. Ця ж жінка каже, саме це й могло стати причиною для нападу. Це вони ж мед продали тільки ось. Може, ті самі приїхали забрати гроші? Ой, хай Бог милий. Та що таке? Та що ж ми так і живемо у страхі? Що ви? Що ж таке гривно? Аж мороз по шкурі. В ході розслідування правоохоронцям все ж вдалося знайти описану сусідами та потерпілими автівку грабіжників. В її салоні знаходилися двоє з трьох злочинців – чоловік 88-го та жінка 81-го років народження. Окрім того ж, поліцейські встановили, що до скоєння злочину причетні ще двоє чоловіків. Одного раніше засудженого мешканця Енергодару оперативно затримали, іншого поки що розшукують. Всі ж мешканці села, які мимоволі стали свідками та учасниками цієї кримінальної події, наразі сподіваються, що злочинці якнайшвидше понесуть покарання. За даними ж поліції, цим особам загрожуватиме до 12 років позбавлення волі.